Всім привіт, друзі! Ну що вам сказати? Русня може залишити нас без світла, але ми не можемо залишити вас без коментарів. Сьогодні останній випуск в цьому сезоні, тому я і вдягнувся, ну, як треба. Святковий випуск. Поїхали! А ти взагалі считаєш, що це нормально, да? Що саме? Що ти в костюмі, а я в кофті? Що в мене останній випуск в цьому році коментарів, а в тебе як завжди. Зато кросівки нові. Це ну, так. Да. Це хто не бачив це в сторіс. Ну, давай починати. Давай. Друзі, у нас останній в цьому році випуск коментарів. Ми читаємо ваші коментарі, любимо ваш хейт, поважаємо ваші знущання над нашою психікою. Ну, все як завжди. Поїхали, одразу перший коментар. Ну, наче ідея гарна, і серіал норм, і продакшн гуд, але наче знята для та про Гагаріна. 75% часу в кадрі Гагарін. Що вам сказати, друзі? Ну, а коли ще йому розмовляти? Ну, так, коли мені розмовляти? Судді забороняють мені розмовляти. На тренери розмовляють. Тому я вирішив так. Давайте цей випуск, останній в цьому році, буде читати всі коментарі, задавати питання Катюха. Ось це так поворот. Ну що, поїхали, давай. Ти її отак в бік гортай. Ось так, оп, і тут все є. Поїхали. Привіт. Питання до Каті. Що по русні? Ну, давай. В смислі, що по русні? Русні? Пізда. Да, все. Все, русні, пізда. Правильно, що я сказала? Чи ще раз повторю? Ладно, питання до Гагаріна. Чому покликали саме Нікітіну? Бо я щось пропустив цей момент. А може людина просто не дивилася першу серію? А, ну то фігня. Ну хто дивиться в серіалі першу серію? Я. Треба ж кінець подивитися, а потім вирішувати. І потім задавати тільки питання. Ну, дивитися, чи? Друзі, для всіх тих, хто пропустив нашу першу серію, другу, третю, ось тут, куточку, буде посилання на плейліст на нашому YouTube-каналі. В якому ви зможете подивитися всі серії, всі наші коментарі. Ну, звичайно, підписатися, поставити свій лайк. І колокольчик. Да, і ось цей дзвіночок. Коротше кажучи, підписуйтеся. Підпиздесь і підпиздесь. Нормально так. 10-й номер кривбасу штовхнув 19 вереса. Так, не критично, але все ж таки намір був. А де повага до суперників? Ну, номер 10, я так розумію, що це про епізод, який був це про Поліну, Янчук, і це епізод, який відбувся в той серії, впала. Коли да, гравчиня Вереса зламала ключиця. Давайте через повагу до суперника якраз ми не будемо коментувати цю історію. Давайте зробимо так. Я пропоную, ти не проти? Я не проти взагалі не проти. Коментувати, тому що це дивіться, дуже... Да. Поїхали далі. Час, так. Поїхали далі. Прохомич, можна буде казати, хто це пише? А ти знаєш, хто це? Ні, просто в цілому. Мені подобається називати ім'я, щоб вони думали, що ми тут собі самі. Ну, круто. Дмитро Хомич. Хомич. Це для вас. Давай. Насичений випуск, цікавий. Що не сподобалось, це суперечки Артема з суддями. Як в минулому випуску, так і в цьому. Правий чи не правий, на матчах високого рівня це була б червона карта. Ну, мені так здається. Оце мені подобається. Мені так здається. А так, мені так здається. У нас взагалі в українському футболі, коли люди дивляться футбол по телеку, їм багато чого здається. Я просто не розумію, ну, за що саме могла бути червона картка. Якщо розбирати епізод з матчі з Полтавою, то я скажу так, що я поставив питання четвертому арбітру. Що він порушує? Скажіть, будь ласка, четвертий арбітр. Що він порушує? Я теж цього не зрозуміла, якщо чесно, це було дуже, дуже дивно для мене, тому що, по-перше, ми нікому не заважали. Да. По-друге, це, типу, правда. Ми ж це робимо для того, щоб ще більше людей навпаки дивилися футбол і ну, типу, зацікавлювалися в цьому, а нас, типу, проганяють, кажуть... Шов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ми більш детально підійдемо до всієї цієї історії з зупинкою гри у випуску, який буде вже цієї суботи. Для тебе це просто... взагалі багато чого тут відбувається вперше. Ми підійдемо в суботу до цього питання, але просто я хочу сказати, що якби я зневажливо ставився до арбітра, якби я там грубив би чи щось йому казав би, тоді ну, можна. Так. А так я просто поставив питання, чому він зупиняє гру,
Ну, чому? І відповіді я не почув, але що сказати? Просто покиньте. Ну, нас що, не можна ставити суддям питання? Мені здається, що можна. Можна. І нужно. Так, а як же фраза Гагаріна, що хотіла зробити нападниця, коли штовхала гравчиню команди Вереса? І знов. Пропускаємо. Ну, давайте пропустимо, я... Давайте пропустимо. Просто якщо починати, це недовго. Я люблю поговорити, але... Поїхали далі. Ого! А ну! Ого! Що? А що? Оце таке можна казати? Люк Стрендж, ти ж чого? Що тобі не подобається? Приберіть Фролова! І точка. Це мій другий нікнейм просто. Люк Стрендж. Приберіть Фролова, що не так з ним? Я бачив цей коментар. Я його сам читав, мені стало цікаво, що це за людина. Я зайшов до нього на його канал. Да. По-перше, людина цікавиться рибалкою. А Фролов не цікавиться рибалкою, ну розумієте. А по-друге, людина, там в нього багато цікавих плейлістів є, з цікавими назвами, але є один плейліст, він має назву «Футбольна академія Гірник». І раніше Фролов працював у футбольній академії Гірник. О, де собака зарита, боже. Я не казав, де собака зарита. Фролов, вона не знає. Де ми з тобою собаку зарили. Але є такі люди, ти розумієш, ну щось не склалося, щось в роботі, і він у всіх своїх бідах каже, що це Фролов. Як тобі працюється з Фроловом? Мені дуже він подобається, він дуже крутий тренер, він дуже він правильно, він дуже так, ну, підходить до тренування. Коротше, він має дуже крутий підхід до тренування. Може сформулювати думку, так? Да? Він може, я не можу. Я тільки можу виконувати те, що він мені каже. Насправді, я індивідуально з ним працювала, і типу, він багато чого дає, багато дає знань, багато дає вправ, і конструктиву багато в нього. Тому я не знаю, що... Консенсію неправильно казати. Що саме може не подобатись Фролові. Мені здається, що це дуже крутий ми тренер. Ми переіменуємо, у нас буде тепер конструктив Фролов. Тренер. І нікуди ми його не прибираємо. Це були плітки, таких навіть думок не було у нас. Поїхали далі. Який довгий коментар. Олександр Воробей. Цікаво, чи вибачилась Янчук, чи керівництво ЖФК «Кривбас» за неспортивну поведінку свого гравця в дужечках? Навмисний поштовх гравця команди суперника, який не володіє м'ячем, який призвів до перелому ключиці зі зміщенням Діани Мущенської, що мінімум на півроку залишить її поза грою. Гагарін, який був 5 метрів від цього моменту, сказав на трибунах, що це суто ігровий момент. Подивіться ще раз цей момент на 26-й хвилині 40 секунд і прокоментуйте, будь ласка. Так, ну дивіться, я міг би закінчити коментувати це на першій же фразі, що там, чи вибачились гравчині, чи, ну, чи там керівництво. Це футбол. Ну, вибачатися за що – це інше питання. Підтримати – так підтримали. Було звернення, на нього була різна реакція, і адекватна, і не дуже адекватна реакція. Я стояв поруч, сказав, що це ігровий епізод. Я досі впевнений, що це ігровий епізод. Треба подивитися. Ну, це так. Я не, ну, це, ну, це не може бути, ну, ну, навмисно. Ну, коли дівчина... Блін, ну ми ж всі, вони ж всі футболістки, вони не можуть навмисно робити ж якийсь поштовх, якийсь щось робити навмисно для того, щоб потім хтось травмувався і потім не грав. Ну, це ж... Ну, вони ж самі розуміють, скільки взагалі можна нанести ущербень, да, українською мовою другій людині. Ну, це ж нелогічно. Тебе ніхто не слухає, ми це перемотаємо, все нормально. Ну, в цілому. А може не перемотаємо. Ну що, знайшов я цей епізод і прошу звернути увагу на ракурси з різних камер. Якщо вам цікаво, моя думка, чому я думаю, що це саме ігровий епізод, ну, давайте подивимось. Ось момент. З ким Емс поділя. Ну, якщо подивитися і захотіти там побачити, що Поліна порушувала правила, то воно так і є. Але я приберу звук, щоб вам воно зараз не заважало. Зроблю його трошки швидкість менше відтворення. На повторі ми бачимо, як гравчиня Вересу підходить до підгірної, підгірна озирає, вона... І гравчиня Вересу хопається за обличчя і починає симулювати. Ну, в мене впевнена думка. Вона почала симулювати і почала завалюватись у бік Поліни Янчук. Коли вона прилетіла на Янчук,
Реакція Поліни, ну, вона природня. Це неконтрольована реакція, коли в тебе хтось летить, падає, щось летить, ти робиш ось так руки. Тут один випадок на мільйон. Ну, не в кожній грі таке буває. І найголовніше не те, що, ну, якщо це не відверта грубість, а це не відверта грубість, то я вам скажу так, що тут ситуація в наступному. Тут ситуація, що найголовніше – це травма, яку отримала ця дівчина. І ми бажаємо ще раз їй найшвидшого одужання. Ми бажаємо, щоб вона повернулася у футбол, стала ще сильнішою. І, ну, я не знаю. Якщо треба на когось повісити цю травму, давайте на мене, я це звик. Я ж стояв в декількох метрах там, да, дивився і сказав, що це ігровий епізод. А міг підбігти і взяти, підтримати її. То мені ще можна перше питання задав. У нас просто Руслана, коли травмувалися, то не ніяких претензій. Ми не просимо вибачатися прям. І, ну, коротше, у нас вийшов реальний факап, який теж травмував нашу гравчиню, яка реально вилетіла з гри. Чемпіонат з усього, і, ну, здається, наш клуб нічого не проявляв якихось отаких от бурних емоцій і претензій, що як ти могла, чого ти летіла, ти така сяка, і взагалі ви винні в цьому. Ну, це футбол. Діана, ми бажаємо тобі якомога швидшого одужання, як і нашій Русі, як і... Так, і всім визначатам, які отримали травму. І ще отримує травму, тому що це футбол. Всім вам здоров'я. Поїхали далі. По Трудовому кодексу України штрафи заборонені. Ой, вибач, я прочитав питання. Нічого страшного, давай я відповім просто. Ти задаєш, я відповідаю. Це добре, просто я ще раз повторюю. По Трудовому кодексу України штрафи заборонені. Давай так, по-перше, немає в Україні Трудового кодексу, є кодекс законів про працю. По-друге, немає заборони на штрафи, є перелік видів та заходів відповідальності. І по-третє, немає штрафів, але як тоді в повсякденному житті назвати присягнення до відповідальності за порушення умов письменного трудового договору контракту через накладення на працівників стягнення шляхом утримання повністю або часткової премії, винагороди або іншого фінансового заохочення? Може для полегшення мови усю цю конструкцію назвати словом штраф? Я вперше себе відчуваю Катюхою Нікітіною. Взагалі не віддупляю, що відбувається. Ти все сказала? Та-да, давай далі. Досить на самому цікавому завершувати, а то більше не буду дивитися. Ах, так? Тоді ми вам обіцяємо, що ніколи в житті ми більше... Тут буде тобі континент. Що? Я прям чекала, що буде далі. Каже, тобі континю. Тобі континю, у неї ще з англійським. My English is so perfect.